Вирощування равликів на Закарпатті стає дедалі популярнішим. Фермерські господарства поступово з'являються в нашому краї завдяки ініціативним закарпатцям. Ми вже другий рік займаємось равликами, вирощуємо його в особистих цілях. У нас так невелика територія, десь біля 3 соток, 2,5, якщо бути точнішим. В кілограмах в нас на даний момент висаджено на поле десь біля, тут і там, десь біля 5 кг малька. А равлика ми самого, перший раз ми його взяли маточне стадо з Київської області. І потім ми равлика кожен рік самі вирощуємо. Ну, тобто відбираємо равлика на маточне стадо, равлики потім спарюються, це все там є спеціальні процеси, спеціальні підготовки. Вони спарюються, відкладають ікру, потім з ікрою в інкубаторі, і з ікри вони вилуплюються маленькі. Потім маленькі ми розставляємо на поля, і в нас вже своє потомство є. Виноградні равлики відомі своїми смаковими властивостями та поживною цінністю. У їхньому м'ясі міститься більше білка, ніж у курячому яйці, при цьому відсутній холестерин. Равлики не викликають алергічних реакцій, що дає можливість вживати їх у їжу навіть людям, схильним до алергії. Вони багаті на різні амінокислоти і біологічно активні речовини. Для мене це елементарне діло, ну, так як саме як вирощувати курей, так само як вирощувати свини, але це равлики. Да, в Європі вони набирають великих обертів, в Україні поки що, на жаль, не є таких обертів, але дасть Бог буде і в нас. Україна – це Європа. Для того, щоб розпочати цю справу, можна починати з елементарного. У першу чергу це територія, це невеликі фінанси, скажімо так. Повинна бути доступ до води, доступ до електроенергії і, можливо, години 2-3 в день. Ну, в основному це під вечір, коли равлик, тому що равлик – це є в загальному нічна істота. Вона вночі виходить з своїх домиків, вони ходять, їдять, пасуться, а в день вони сплять. І тому десь о 8 годині ми вчаємо свій перший полив. Після поливу ми ходимо, підкормлю равлика кормом. Ну, на даний момент ще не підкормлю, тому що він ще маленький. Але коли виростає вже за определені розміри, ми ходимо і підгодовуємо корму. Ось так виглядає равликове угіддя молодих слимаків. Таку траву їдять маленькі равлики. Тобто вони ще коли маленькі, ось такі десь приблизно, у них ще шлуночки дуже слабенькі, їм потрібно їсти траву. Десь перший місяць вони їдять траву, а потім вже їдять корм. Так вони об'їли цю траву. Зараз вони прячуться по траві і під домиками. Домик їх називаємо щити. І тут є досить багато ж. Варто зазначити, що равлики не лише екзотичний смаколик, а ще й приваблива цікавинка для дітей. Щодня малеча приїздить сюди, щоб познайомитися з цими представниками живої природи. Діти з радістю вивчають цей вид, спостерігають за равликами, досліджують їх будову та навчаються берегти природу та живі організми. Крім цього, вони радо фотографуються з равликами, про корисні властивості яких відомо ще з давніх часів.